алейкум, хайрлах шамлар, витаю! В эфире телеканала АТР мы продолжаем информационный вечер. В следующие полчаса с нашими гостями будем говорить о самом актуальном, о тех новостях, которые непосредственно касаются каждого из нас. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали! Роботу парламенту розблоковано. Народні депутати знов узялися за зняття недоторканності із себе. Мітинги під Радою, комітет у Раді. Парламентарі все готуються запровадити продаж землі. Генасамблея ООН має ухвалити резолюцію щодо Криму. В ній жорсткі умови до Росії. Які саме? Про все це Бугунь сьогодні. Ну що ж, рада представити гостей нашої студії. Дмитро Пономарчук, політичний експерт. Вітаю вас. А також народний депутат фракції «Європейська солідарність» Ахтем Чийгоз. Вітаю. Алейкум селям. Ну что ж, начнем мы нашу с вами эфир со срочной новости. Генеральная ассамблея Организации Объединенных Наций проголосовала за резолюцию по Крыму относительно нарушения прав человека в оккупированном Крыму. Проголосовали за и утвердили резолюцию. Собственно, какие требования были там выдвинуты по отношению к Российской Федерации, предлагаю посмотреть. Вимагаємо Російську Федерацію припинити політику зміни демографічної ситуації в Криму шляхом переселення туди свого населення, а також примусового виселення. Засуджуємо масові затримання активістів на основі звинувачень у підтримці тероризму, зокрема представників громадської ініціативи «Кримська солідарність». Засуджуємо триваючу практику призову до Збройних сил РФ та кримінальне переслідування тих, хто відмовляється служити в армії держави-окупанта. Вимагаємо припинити переслідування та звільнити осіб, затриманих за висловлювання думок. Вимагаємо звільнити всіх незаконно затриманих громадян України та забезпечити їх безпечне повернення на батьківщину. Приходьте, почуйте. Ну что ж, если я не ошибаюсь, за резолюцию проголосовали 65 стран, воздержались 70, плюс-минус 71, и голосовали против 23. Это еще предварительная информация, мы ее подтвердим через некоторое количество времени, но для начала все-таки резолюцию приняли. Как вам эта новость? Ожидаемо? Я вообще считаю, что сейчас ряд международных институций, они последовательность свою проявляют в принятии решений по отношению к врагу, к агрессору России. Это и международные трибуналы, суды, это и продление санкций, это и сейчас непосредственно продолжение вот этой последовательной политики Америки в части принятия Конгрессом решения о введении санкций против Северного потока-2. Это и увеличение финансирования нам военной помощи со стороны американцев. Это и уже вторая резолюция Генассамблеи по поводу Крыма. Первая, конечно, она более, на мой взгляд, такая актуальная. Это в части милитаризации и оккупации, где агрессором называется действие России. Лучше акцент на демографической ситуации в Крыму. Что касается вот этой политики прав человека, вообще, еще раз говорю, это очень большая работа и дипломатов вот той формации, которая сформулирована с началом агрессии, то есть после 2014 года, когда Украина меняться начала. Но при всем при этом акцентрации на вопросах прав человека в Крыму в России вообще не существует такого понятия стандартов прав человека. А в Крыму тем более. Нужно, конечно, хочется, и об этом я сам говорил на всех международных площадках, хочется, чтобы наконец открылись глаза и называли суды, правоохранительные органы, это карательная система тоталитарного режима во главе с преступником 21 века Путиным. Но
таков мир сегодня, который с точки зрения вот такого гуманитарного аспекта нарушения прав человека дает оценку действиям оккупанта у нас в стране. Так или иначе, вот мы сейчас услышали требования, которые выдвинуты к Российской Федерации и прописаны в резолюции, которые приняли. Как вы думаете, что западные страны и те, кто поддержал эту резолюцию, должны сделать, чтобы Российская Федерация выполнила эти требования? Насамперед, я думаю, посилити санкції по всіх фронтах. Якщо сьогодні ООН, колективний розум планети це зафіксував, зробив правильно досить резолюцію, я від першої резолюції вже зрозумів, що вони в правильному напрямку. Все ж таки, ви знаєте, чим більша організація, тим на користь і України, і кримському татарському народу. А як замкнуться в якомусь там, знаєте, Мінську, або ще оці ось в Парижах, то воно трошки не те, бо це збирається, ну, як би вам сказати, ну, так я і скажу по-русски, собутильники, розумієте, що виходить. А тут вся планета. І правильно голосує. Ці цифри хороші, до речі, достатні для резолюції. Треба орієнтуватися за нами, за кримським народом, кримсько-татарським народом світ, за Україною світ. І ми тут маємо скористатися цією нагодою негайно, швидко, всі санкції, всі ті, що відкладалися на потім, може там агресор вгамується, може так, ще, знаєте, послабить важелі. Сказано за права людини, сказано про демілітаризацію, сказано про те, що фактично губиться перлина світу, Крим. Но так или иначе, это ведь не первая резолюция, которая принимается Генеральной Ассамблеей Организации Объединенных Наций, это пятая резолюция. Я думаю, завтра було б дуже добре, якби призначила посла України у Вашингтон. А ще краще представника кримсько-татарського народу або Меджлісу. Хорошая идея. Хороший вопрос ты ставишь, только вопрос... Пятый, а как заставить Россию выполнять? Гульсум, вот как мы видим последний год, не только в мире, да, но и в нашей вот стране Украины неоднозначные политические процессы проходят. В такой ситуации ждать вот такого абсолютного принятия решений с последующими, как нам всем бы хотелось, там, давления, и в том числе экономического, да, и в том числе энергетического, то есть полной блокады, как то было с Советским Союзом, хотя это... Историки знают, экономисты знают, что такой абсолютной блокады и Советского Союза не было. Тут мы бы хотели бы ежедневного усиления давления на Россию, но для этого нельзя ни в коем случае недооценивать поступательные действия. Вот в столь серьезное время сейчас, я поэтому вначале сказал, последовательность принятия решений международными институциями, сейчас она и на нас будет влиять. То есть на нашу стабильность в Украине в отношениях, я имею в виду, в отношениях понимания и обществом, и властью, что Россия это все-таки очень страшный враг. И что с ним здороваться и договариваться, это смерти подобно. Понимаете? И то, что сейчас... Я, конечно, так не назову, но, например, отношения с Макроном, они даже, я бы не назвал их сейчас отношениями с Францией, потому что... Это Украина с... Да, я имею в виду отношения, в частности, сейчас встречи президентов, потому что Макрон, если на фоне принятия подобных резолюций он говорит о том, что Европа, это в том числе Россия до Дальнего Востока, то она никак не входит в концепцию отношения ведущих стран, мировых стран. Давайте перейдем к следующей теме, которую я также хочу с вами обсудить. Не менее важный вопрос, вопрос открытия рынка земли. Как известно, сегодня Верховная Рада Украины заседает профильный аграрный комитет, и там присутствует наша коллега-корреспондентка Милена Амиди. Милена, ассаляму алейкум, рассказывай, какие там у тебя новости. После перерыва собрались все народные депутаты на заседание.
Алейкум салям, Гульсум. От нарешті мені вдалося з'ясувати, чому перерва у 10 хвилин переросла у 50 хвилин. Виявилося, що Юлія Тимошенко разом з ОПЗЖ таки домоглася того, аби взяти та піти до Дмитра Разумкова, голови Верховної Ради. Була в них дискусія, якась дуже гаряча, деталями поки що не діляться. І після цього Дмитро Разумков увесь секретаріат комітету викликав до себе. Також прийшов туди і Руслан Стефанчук, і Микола Сольський, голова комітету, аби з'ясувати, що ж робити далі. Після цього, після того, як 50 хвилин ми тут прочекали на повернення депутатів, виявилося, що пояснили, от починається там градус накалятись. З'ясувалося, що 2000 правок зникло тому, що їх об'єднали. Тобто від початку повинно було бути 4600, а на руку отримали 2353, як кажуть депутати, через те, що, виявляється, об'єднали ці від одного депутата правки, які він подавав, або якщо правки були схожими. І цікаво, що отримали наші депутати от після 1,5-годинної перерви, під час якої роздруковували новий запропонований законопроект з правками. Абсолютно, от просто товстезну таку папку з папером, і там вже було написано напроти правок відхилено чи ухвалено. Депутати кажуть, що такого робити не можна, і таким чином, у такий спосіб, документ повинен був вже потрапити до сесійної зали. Тож нащо взагалі приносити його на комітет, якщо там вже все вирішено? І оце викликає дуже таке обурення в опозиції, Батьківщина, ОПЗЖ, Європейська солідарність. І зараз, не дивлячись на їх обурення, продовжується засідання. Йдуть по поправкам по кожній з 2353 на кожну видається не більше 30 секунд. І, звісно, це також викликає обурення, тому що, кажуть, це порушує регламент, і так не повинно бути. От дуже цікаво мені, чим закінчиться той комітет, а головне, коли. Тому що депутати наші зібралися о 15-й годині, і от досі триває їхнє засідання, звісно ж, з перервами більш ніж у 2 години, якщо рахувати разом. Чекаємо, дуже цікаво, чим закінчиться, і головне, сподіваюся, що буде без бійок, однак не ручаюся за наших депутатів. Гульсу. Тюксагул, это была наша корреспондентка Милена Амедьяна, работает в Верховной Раде Украины. Ну а я предлагаю посмотреть, что сейчас происходит на заседании профильного комитета. Действительно, лучше один раз увидеть, чем 100 раз услышать. Є рішення, це рішення комітету. Ще раз кажу, 52 правка, автор Заблоцький. Хто за? Правка відхилена. 53 правка, автор Крулько, тільки Крулько. Пане Іванове, правка, хто за? Правка відхилена, з мотивів. Дивіться, якщо за нема голосів, автоматично правка відхилена. Народні депутати мають свою позицію, чи вона взагалі не пропонує? Вадим Євгенович, ви говорите? Одну секундочку. Шановні колеги, я пропоную ставитись з повагою до ведучої, до нас всіх. Я хочу дожити до своєї правки, будь ласка, давайте будемо рухатися по ним. Я прошу прощения, давайте мы дойдем до вашей правки, но когда существует позиция «воздержался», она существует, и ее нивелировать нельзя. Вадим Євгенович, ваше слово. Из комитета вообще бардак. У вас... Я прошу прощения. Мы народные депутаты или говно? Вадим Євгенович мав слово. Вадим Євгенович. Не, я понимаю, что вам администрация президента ставит задачи, но учитывайте, пожалуйста, нормы закона по отношению к народным Колеги, депутатам. я б хотів перше. Якщо, я так розумію, відбулася технічна помилка. Колеги, якщо я так розумію, що було оголошено, що відбулася технічна помилка в таблиці, ну, по-перше, можна зробити так, щоб зараз побіжали в комітет, принесли новий файл і показувати, бо засоби масової інформації показують вже вам підсказки, де відхилено, де враховано. Слухайте, вся країна дивиться, тому давайте як мінімум замінимо. Давайте будемо в цьому контексті чесні, щоб не було підсказки депутатам, які не знають, яку правку голосувати за, яку проти. Це перше.
І друге, колеги, я б хотів, щоб ми дійсно деякі правки обговорювали, бо є питання. От, наприклад, наступна правка, коли вона буде, я б хотів, щоб мені задавали питання, вона важлива. Чому саме ми пропонуємо убрати спекулянта від української землі? Спекулянта убрати, щоб не було спекуляцій. І ця правка говорить про... Якщо ви будете його відхиляти, то я не розумію... Регламент. Правками 53 пройшли чи ні, пане Олександр? Правка 54. Івченко Вадим Євгенович і Мейдич, будь ласка. Колеги, я ще раз хочу наголосити на тому. Замініть, будь ласка, таблицю раз. Роздайте нам нормальну таблицю, щоб ми могли працювати два. І третє, проведіть як мінімум засідання робочої групи або підкомітету для того, щоб хоча б обговорити, що ми з вами приймаємо. Ви навіть не знаєте правок, які приймаєте, і ставите на голосування. Просто по-нормальному. Це сьогодні можна зробити засідання комітету, підкомітет, прийняти правки. Ніхто ж не буде там перевіряти 1200 правок чи 2600. Це можна прийняти, які відхилити, які не відхилити. Давайте працювати згідно регламенту. Ми самі доводимо до того, що все фіксується, а потім все буде посилатися відповідні органи і суди. А моя правка, прошу підтримати, колеги, цю правку, а не відхилити. Подивіться, ви вже банкам віддаєте. Дякую. Регламент. Вадим Євгенович, регламент. Прошу визначатись по правці 54 Івченка Вадима. Хто за? Хто за? Один за. Рішення не прийнято, правка відхилена. Правка номер 55. Народний депутат Шкрум Альона. Прошу визначатись. Хто за, прошу визначатись. Голосів за, правку не підтримано. Правка номер 56 депутата Бєлькова. Дивіться, в нас за голосів немає, значить правка відхилена. Абсолютно. Абсолютно. Нестор Іванович, дивіться, давайте спеціально не затягувати. Давайте просто дочекаємося, коли ви нарешті дійдете до своїх прав. Правка номер 56 депутата Бєлькова. Прошу визначатись, хто за. Правка відхилена. Голосів за немає. Правка номер 57 депутата Волинець. Є депутат Волинець? Депутата Волинця немає. Прошу визначатися. Хто за? Правка відхилена. Правка номер 58 депутата Ткаченка. Є депутат Ткаченко. Хто за, прошу визначатись. Хто за? Голосів за немає. Правка відхилена. 59. Правка Рудик. Є депутат Рудик. Прошу визначатись. Хто за, прошу визначатись. Якщо автора правок немає. Автора депутат голосів немає. Правка відхилена. Правка номер 60. Пан Шинкаренко є? Мошенець, Стернійчук. Хто за, прошу визначатись. Голосів за немає, правка відхилена. Правка депутата Столара. Прошу визначатись. Хто за? Голосів немає, правка відхилена. Правка депутата Кабаченко номер 62. Хто за, прошу проголосувати. Визначатись. Правка відхилена. Правка номер 63.
Є депутат Цабаль. Хто за цю правку, прошу голосувати. Голосів немає, правка відхилена. Правка номер 64, депутат Осадчук. Хто за, прошу визначатись. Правка відхилена. Правка номер 65, Заблоцького. Хто за, прошу визначатись. Правка відхилена. Правка номер 66, депутата Заблоцького. Хто за, прошу визначатись. Правка відхилена. Правка номер 67, депутата Бондаренка. Хто за, прошу визначатись. Правка відхилена. Правка номер 68, депутат Шахов. Вельможний, Сухов. Хто за, прошу визначатись. Правка відхилена. Правка номер 69, депутат Бондаренко. Хто за, прошу визначатись. Правка відхилена. Правка номер 70, депутат Шахов. Вельможний, Сухов. Хто за, прошу визначатись. Правка відхилена. Правка номер 71, депутат Бондаренко. Хто за, прошу визначатись. Правка відхилена. Правка номер 72, Шахов, Вельможний, Сухов. Хто за, прошу визначатись. Правка відхилена. Правка номер 73, депутат Горват. Хто за, прошу визначатись. Правка відхилена. Правка номер 74, депутат Заблоцький. Хто за, прошу визначатись. Правка відхилена. Правка номер 75, Цабаль, Осадчук, Клименко, Совсун. Хто за, прошу визначатись. Правка відхилена. Правка номер 76, Осадчук. У нас є регламент, Нестор Іванович. Автори. Нестор Іванович, при всій повазі автори могли, якщо це би було важливо для них, автори могли прийти. Правка номер 76, автор Осадчук. Хто за, прошу визначатись. Правка відхилена. Правка номер 77. Автор Заблоцький. Хто за цю правку, прошу визначатись. Стала демократія. Ну что ж, мы видели с вами заседание профильного комитета в Верховной Раде Украины, где народные депутаты рассматривают поправки в законопроект об открытии рынка земли. Таких поправок немало, их более 2000. Ну, для начала давайте сначала посмотрим, какие изменения, собственно, предлагает правительство в законопроект о рынке земли, и продолжим нашу беседу. Іноземців не допустять до майбутнього ринку в жодному форматі. Під це обмеження попадають всі найбільші агрохолдинги. Вони також не зможуть купити землю, бо, незважаючи на бенефіціарів українців, мають іноземних акціонерів. Планується знизити максимально допустиму площу землі, яку дозволять концентрувати в одних руках – з 200 тисяч гектарів, прописаних в ухваленому законопроєкті про ринок землі у першому читанні, до 5-50 тисяч гектарів. Перепродаж землі в перші роки після відкриття ринку землі обмежать додатковими податками. Це має унеможливити спекулятивні операції. Президент Украины Владимир Зеленский сегодня во время визита на Киевщину встречался с аграриями. Как это было? Давайте посмотрим. Там було питання по концентрації землі. Тобто вони з самого початку внесли 200 тисяч гектарів. Це дуже багато. Згоден. Знизили до, я знаю, до комітету дійшла цифра 20 тисяч вже. 20 тисяч. Теж багато. Ну, как вам для начала видится вся история с открытием рынка земли? И если вот сейчас послушали президента Владимира Зеленского, как вы думаете, почему именно в 20 раз сокращается концентрация земель в одних руках? С чего бы решили идти на такой компромисс? Вообще это то, что должны произойти в земельных отношениях реформы, это понимают все, и даже те, которые
имеют какие-то собственные интересы. Но в основе, я так вот наблюдаю, это уже не первый раз попытка вынести и принять. В принципе, можно назвать это и без обсуждения, вот этой монобильшестью. В основе лежит то, что у всех есть очень серьезные тревоги. Это и у депутатских групп, это и у непосредственно у самих либо фермеров, либо имеющих эти паи на руках. Вот тревога, что все это опять будет неким таким МММ, тобто вот в 90-х годах давали такое понятие, как сертификаты, если помните, и потом ваучеры вот эти. И тут появилась дискуссия вокруг условий таких, гарантий защиты, да, вот, людей. И среди этих условий, конечно же, это в первую очередь то, чтобы невозможно было определенным олигархическим группам, и в том числе там, подставным через, скажем, российский, в основном всех тревожит российский такой, мягко говоря, инвестор. Или я бы назвал бы оккупант уже в земельных отношениях, который может войти сюда с большими деньгами. И поэтому количество вокруг вопроса, сколько гектар в одни руки, грубо говоря, снизилось сейчас после серьезных таких вот акций протеста. Но раз идет такой компромисс со стороны действующей власти... Это еще не все. И дальше речь идет о том, чтобы оценочная стоимость земли, она в разных регионах Украины разная. И ее надо настолько градацию сделать так, чтобы невозможно было по базовым ставкам покупать в лучших регионах лучшую землю. Но нынешний законопроект «Слуг народа» этого не предусматривает, правильно я понимаю? Нет. И то, что до 20 тысяч гектар снизили, я думаю, это тоже еще будет очень-очень дискуссионно. Дмитро, а как вам видится история с открытием рынка земли? И как вы думаете, потому что вот народные депутаты говорили из «Слуг народа», что якобы в четверг вынесут во втором чтении на рассмотрение законопроект в Верховную Раду и так далее. Все-таки к Новому году успеют или все-таки отложат на 2020 год? Вони хочуть це встигнути, мабуть, і би сьогодні і зробили би, якби не було би от того супротиву у Верховній Раді, і особливо, що є ззовні. Це дуже важливо. Це якраз демократія рятує і Україну так само. Бо слуги, вони назвалися слугами народу, а зайшли у Верховну Раду і стали гендлярами панів, які їх наняли на роботу. От така от ситуація вийшла. Ви розумієте, про що я кажу? Вони назвалися слугами і вирішили гендлювати тепер із землею так само. Тут дуже багато зауважень. І підійти отак, от просто взяти махом до питання продажу землі, це свята справа, до речі, земля. Будь-який і ринок землі. Але він не робиться брудними руками. Жодна свята справа не робиться брудними руками. Тут руки не чисті. Знаєте чому? Бо вони один одного не знають. Хто кому належить. Ми зараз з'ясовували, що в цій фракції 250 людей, і, мабуть, не вони там вирішують, де ви добре, що транслюєте цей комітет, а я бачу цей комітет, а мені видається, що все трошки в іншому. От там, де сидить голова осідку їхнього на Банковій, Богдан, от там все приймається рішення. А це, я думаю, для того, щоб, знаєте, замилити око. Насправді, я думаю, що так мати 250 людей і розводити те, що вони це розводять, це виходить, знову ввести в оману. І візит сьогодні президента на ферму, чи на фермерське господарство, це все, знаєте, вони продовжують ставити виставу, але зараз вона називається не «Квартал 95», а называется Верховная Рада 2019. Ну а как вы думаете, Ахтема, куда торопятся слуги народа? Действительно ли есть необходимость так быстро, сейчас до Нового года, вот быстренько вот просматривать эти поправки, а там на каждую поправку выделено 30 секунд? Зачем? Куда торопятся слуги народа? К чему? Турборежим, он был заложен с самого начала, сейчас немножко уже поостыли, и не потому, что они там, скажем так, как представляет это и Стефанчук, и Арахамия, что
отпала необходимость. Нет, просто они в ряде моментах не справляются даже со своей монобильшостью, которая отказывается голосовать по ряду принципиальных там позиций. Реформы в земельных отношениях... Но вы думаете, что к Новому году все же не примут законопроект? Вот что-то мне говорит о том, что к какому-то компромиссу, достаточно приближенному в интересах групп, сойдутся. Другое дело, тут то, что приходится через такие методы заставлять руководство монобильшости и офис президента, чтобы считались с основной функцией парламента, это дискуссионность, то есть парламентаризм при принятии решений, соблюдение регламента и понимание того, какие реформы необходимо обсуждать в суспільстве и широко, если уж во всяком случае. Потому что по ряду позиций есть группы депутатов, в частности Батьковщина, которая настаивает на основном лозунге, с которым шли слуги народа, это народовластие, да, то есть через референдум определять какие-то... У нас нет закона о референдуме. Есть в такой... Тут вот в этом вопросе тоже будут, я думаю, когда будут выносить, уже они готовятся, во всяком случае заявили о том, что новые... Значит, законопроект по референдуму. Тут я, например, против этого, потому что на референдуме очень многое зависит от культуры суспільства к референдуму. До сих пор референдум использовался как инструмент пробивания или там насаждения каждой власти своих усиления инструментов. Вот у нас 30 секунд, к сожалению, до завершения нашего эфира. Да, Чем это все что мы закончится? комитет прослушали, то Чем это все закончится? От ви дуже добре нагадали, я пригадую часі Кучми, він в таких питаннях завжди посилався на референдум. Ми пару разів навіть його проводили. Пам'ятаєте, коли ухвалювали Конституцію 96-го року? Так. Чому ухвалили? Він сказав, буду я зараз референдум, і тоді парламент зрозумів, що Кучма це набагато небезпечніше, ніж його референдум, ніж вони зараз зберуться проголосують. А так само, пам'ятаєте, був час, коли проголосували за якісь химерні зміни, там двопалатний парламент, скорочення кількості депутатів, може, референдум відбувся. Але результати чому не імплементовані? Обдурити український народ дуже складно, майже неможливо. В цьому році вийшло, знаєте як? Вони назвалися на виборах «Слуги», а прийшли і розграбували хату пані. Спасибо. Поживем и увидим, как все будет в дальнейшем происходить. Ахтем Чийгоз, народний депутат фракції «Європейська солідарність», Дмитро Пономарчук, політичний експерт, был гостями нашей студии. Дуже дякую вам. А я вынуждена завершать этот блок. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает Прайм Мацарский. Не переключайтесь. Каким стало Крымское ханство